Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». З вами Олександр Матюшенко. Доброго дня. Сьогодні до нашої студії ми запросили директора навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили, доктора економічних наук, професора Ганну Леонідівну Нор. Доброго дня. Доброго дня. Ганна Леонідівна, розкажіть, будь ласка, про проєкт, очолюваний і реалізований вами у Миколаївській області «Норвегія-України. Професійна адаптація та інтеграція у державну систему». Які, зокрема, цілі та завдання цього проєкту? Ми є учасниками, Чорноморський національний університет є учасником проєкту «Норвегія-Україна. Професійна адаптація». Вже достатньо багато років, з 2014 року, він реалізується на базі нашого університету. Але в цьому році це почала діяти нова фаза цього проєкту, яка спрямована на інтеграцію в державну систему, тому що він вже довго існує і були інші цілі. Тепер треба, щоб державна система інтегрувала в свій склад адаптацію військових і проводила на базі своїх інституцій. Тому в даному році в проєкту є ще таке додаткове завдання – це інтегруватись в державну систему, тому ми співпрацюємо ще більше з державними установами, з Міністерством у справах ветеранів і іншими інституціями, які займаються адаптацією військовослужбовців і членів їх родин. Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, Чорноморський національний університет імені Петра Могили, в якому році він долучився до цього проєкту? В Україні, між Україною і Норвегією, створена асоціація університетів, які входять в проєкт «Україна-Норвегія». Туди входять 17 університетів з 15 областей України, приблизно по одному університету з однієї області, і на території Миколаївської області ми є реалізаторами цього проєкту. Проєкт реалізується з двох боків. Саме в конкретному місті чи області. Це громадська організація є учасником цього проєкту і університет. В Миколаївській області в цьому році проєкт реалізує Чорноморський національний університет імені Петра Могили, інститут післядипломної освіти, в якому я є директором, і майстерня добра – це громадська організація, яка займається також, є партнером цього проєкту. Ролі розділені. Університет має більше спрямованість на професійну адаптацію, тобто навчання, надання професії, пошук роботи, а громадська організація займається набором групи, психологічними особливостями учасників проєкту, адаптацією психологічною, соціальними складовими, роботою з родиною і теж сприяє працевлаштуванню учасників проєкту. Також в проєкті передбачена, крім навчальної складової, ще практична складова, яка представлена бізнес-практикою. І бізнес-практику ми проводимо з партнерами, які мають дуже сильні якісь риси на своїх підприємствах. Ми залучаємо своїх курсантів на ці підприємства, і вони там проходять, як case studies. Це навчання кейсовим методом, практичне навчання, чи ще я називаю дуальне навчання. Чи можете перелічити, можливо, хто є партнерами проєкту? На сьогоднішній день, стосовно бізнес-практики, в нас є в цьому році три партнери. Це меблева фабрика «Ренесанс», і вона характеризується тим, що в них дуже сильна сторона фабрики – це контроль якості, управління якістю. Тому наші курсанти там слухали лекцію по управлінню якістю і дивились, як здійснюється сам процес управління якістю і сертифікація підприємства за вимогами ISO. Також є нашими партнерами в цьому році фірма «Артіль», де ми дивились, як будуються малі суда, тому що серед наших курсантів в цьому році є люди, які збираються організувати бізнес, пов'язаний з водним транспортом, тому для них це було профільне. І третє підприємство – це бренд жіночої одягу «Комільфо». Також
Також ми їм показували, яким чином створити бренд, просувати бренд, це було їм корисно. Також нашими активними партнерами є регіональний фонд підтримки підприємництва і інноваційний кластер «Рінохаб». Вони проводять різного роду заходи, і самі представники кластеру і регіонального фонду, вони були долучені до викладання на цьому проєкті. А наші курсанти, да, були учасниками хакатонів, інвестиційних форумів, пошуку інвесторів. Якби сам це виходить вже за рамки проєкту. Це те, що ми робимо, що в сам безпосередньо проєкт, ну, можна було би і не робити, але ми вважаємо, що це наша сильна сторона, і от ми надавали такі можливості. Можна сказати, що по суті проект не є однорідним, і він цікавий інвесторам, він цікавий фондам для своєї реалізації. Тож я вас хотів спросити, будь ласка, чи могли б ви деталізувати, з якими основними напрямками здійснюється перепідготовка і скільки вона в цілому триває? Проект безумовно не однорідний, ви дуже правильно помітили, це видно, що ви професійно ставитись до своїх обов'язків. Він стосується перше навчання, і навчання в цьому році, оця група, яка буде випускатись у нас в кінці місяця, вони займаються вивченням відкриття власної справи, створення власного бізнесу. Були і інші теми, це був веб-дизайн, це, можливо, буде енергетичний менеджмент, подивимось. Що стосується подальших перспектив, да, проєкту, це те, що ми сподіваємося, що люди, які пройшли навчання по цьому проєкту, вони все ж таки створять свої власні справи. У нас сьогодні більше 15 справ, які готові до прийняття інвестицій. Будуть подаватись окремі проєкти з цієї групи, будуть подаватись під конкурс на фінансування, яке надає наша обласна державна адміністрація для учасників АТО. І я сподіваюся, що вони будуть достатньо сильні для того, щоб виграти, тому що ми їх для цього готуємо. Минулому році у нас 6 проєктів, які пройшли навчання в нас, отримали фінансування 50 тисяч від обласної державної адміністрації. Сьогодні це всі працюючі бізнеси. Якщо говорити у відсотковому співвідношенні, вони були повністю реалізовані, кошти, які ці були виділені для саме цих конкурсних робіт? Це умова конкурсу, вони можуть бути тільки повністю реалізовані, безумовно, кошти надаються на придбання обладнання, тому безумовно вони були реалізовані. Там були і ферми по виробництву равликів, і були салон сімейного здоров'я, і була ферма з виробництва меду і продажі. Крім того, у нас після минулого року, після весняної групи, була осіння група, яка займалась веб-розробкою. Частина з цих людей прийшли до нас просто як слухачі без права отримання диплому, і вони ще створювали свої власні сайти, тобто вони пішли ще далі, чим ті умови, які виставлялись їм для реалізації грошей, які надавала обласна державна адміністрація. Тобто вони не просто створили бізнес, а вони вже почали реалізовувати його онлайн. І безумовно, в цьому році, коли ми мали карантин, коли ми мали обмеження торгівлі, ці малі підприємства повністю себе реалізували. Ви згадували за різних інвесторів, регіональних фондів, які долучаються до вашого проєкту. Як я розумію, саме Чорноморський національний університет є зачинателем цього проєкту тут у нас в Миколаївській області, а другі університети або вищі навчальні заклади, як до цього стосуються, бажають долучитися? Ну, справа в тому, що проєкт «Україна-Норвегія» реалізується Королівством Норвегія, зокрема Міністерством закордонних справ. Провайдером з норвежської сторони є Норд-університет, який знаходиться в місті Буда, це центр провінції Нурланд, саме північної провінції Норвегії. І з українського боку це Міжнародний фонд соціальної адаптації, який знаходиться в місті Києві. Тому ми є реалізатором цього проєкту на території Миколаївської області. Крім нас, таких реалізаторів в інших областях є ще 15 університетів в цьому році. Тому, безумовно, ну, ми не єдині, і до проєкту долучаються в усіх областях, безумовно. Але в цьому році, знаєте, як не було б щастя, то нещастя допомогло. В цьому році оголосили карантин, коли ми почали навчання, і ми почали навчання онлайн.
І як кажуть, що завжди криза – це не тільки проблема, це можливості. І це відкрило нові можливості і для учасників проєкту «Україна-Норвегія» Миколаївській області, тому що ми частково навчання проводимо в онлайн-режимі. І це дозволило нам долучити місто Очаків, місто Первомайськ, місто Вознесенськ, Нову Каховку, Новий Буг. Тому ті, хто сьогодні є учасниками нашої групи цієї, вони не тільки миколаївці, хоча завжди ми вимагали офлайн присутність, тобто присутність в класі, безпосередньо навчання, а ця група в нас отримала більш широкі можливості. І це добре, тому що, можливо, ми будемо пропонувати фонду і нашим норвезьким партнерам залишити хоча б частину слухачів з можливістю онлайн-навчання, тому що таким чином ми залучаємо райони, до яких дуже важко доходять такі проєкти адаптації. Ну, зокрема, то по закону це мала б робити держава. Тому наш проєкт називається «Інтеграція в державну систему», тому що це записано у нас сьогодні в законі, що військовослужбовці, які відслужили 10 років, або учасники АТО, вони мають право на професійну соціальну адаптацію. Але держава сьогодні не має грошей на це. А скажіть, будь ласка, ви сказали за такий вже районний рівень вашого проєкту, вже Очаків ви згадали, так, Новий Буг. А чи інтегруєте ви вже свою роботу разом з об'єднаними територіальними громадами? Оскільки, ну, стосовно децентралізації, вони як більше мають вже власного фінансування, чи співпрацюєте ви вже, чи, можливо, були якісь напрацювання до цього? Ви знаєте, з територіальними громадами ми не працювали, але це дуже слушна думка. Я думаю, що в наступній групі треба буде більше уваги приділити саме територіальним громадам і, можливо, можливістю цього онлайн-комбінованого, онлайн-офлайн навчання. І якщо долучаться територіальні громади, можливо, ми зробимо якийсь спеціалізований напрям, який буде цікавий саме районам, не тільки місту Миколаєву. Це реально слушна думка, я подумаю над цим. Зокрема, хто фінансує сам проєкт? Як я вже сказала, проєкт фінансується Королівством Норвегія. Маленьке королівство з кількістю населення трошки більше 5 мільйонів в порівнянні з великою Україною 50 мільйонів. Ну, зараз трошки менше, але все одно. Мінто будемо говорити. 50-мільйонною близько. Фінансує підтримку, да, і соціально-професійну адаптацію військовослужбовців. І фактично сьогодні це залишився єдиний міжнародний проєкт, як я вже сказала, що держава не фінансує, да, єдиний міжнародний проєкт, який сьогодні фінансує професійну і соціальну адаптацію військовослужбовців. Безумовно, це ненормально, тому що якщо ми хочемо збудувати сильну армію, сильну країну, то нам би треба було подумати про соціальну підтримку власної армії, коли люди перестають бути учасниками цієї армії, коли вони виходять на цивільне життя. Тому що у військовослужбовців, які весь час жили за статутом, є великі страхи для виходу в цивільний світ. І вони би і могли, вони виходять дуже рано, це 45-50 років, вони могли б прожити ще одне цивільне життя. Але сьогодні держава не працює з цими людьми. В умовах демографічної кризи, в якої ми сьогодні опинилися, в умовах війни гібридної і інших соціальних умов, безумовно, ми маємо думати про цю частину трудових ресурсів, як про дуже продуктивну частину. І не так багато грошей треба вкласти для того, щоб мати продуктивний кадровий резерв. Тут справа, я думаю, залежить тому, що, як би це грубо не звучало, все ж таки це для нас досвід людей, які після війни, після військовослужбовців, які потребують реабілітації, це для нас новий. Тому що військові дії на сході України у нас відбуваються 6 років, і якщо ми порівнюємо з такими країнами, як Німеччина, Сполучені Штати Америки, там, звичайно, реабілітація військовослужбовців на достатньо високому рівні. І хотілося б, щоб у нас така проблема не виникала, щоб скоріше війна закінчилась, але я з вами повністю згодний, що такі інституції мають існувати і мають бути повністю забезпечені. Тільки не інституція, а процеси. Процеси. Дякую. Скажіть, ви згадували про теоретичну підготовку студентів. Що входить до курсу практичної підготовки курсантів? І, зокрема, назвіть кілька, будь ласка, форматів, в якому вона може відбуватися.
Ну, дивіться, є практичні навички, є практичні знання. Практичні знання набуваються за партою, коли приходить викладач, дає відповідні задачі, ну, скажімо так, да, і студент їх виконує. Практичні навички можуть набуватися тільки на робочому місці. Ви ж розумієте, що скільки ви теоретично б не розказували, як працювати з камерою, поки ви не візьмете камеру в руки, ви не зрозумієте, як це робити. І це тільки на практиці можна робити. Тому ми вивозимо своїх студентів, слухачів, ми вивозимо на реальні підприємства. Ми веземо їх на бізнеси, які створені їх побратимами, випускниками інших груп, для того, щоб вони подивились на практиці, як це відбувається. Тому що не всі взагалі бачили роботу підприємства ізнутрі. Ми бачимо, як товари стоять на полках, яким чином вони там з'являються. Але навіть не задумуємося, як вони там з'являються. Як вони там з'являються, що таке логістика, що таке бухгалтерський облік, яку систему обрати, що застосувати, як свої власні дані розрахувати. Тому от групи, які спрямовані не на працевлаштування на діючі підприємства, які спрямовані на створення власної справи, в них добра половина навчання – це робота з власним підприємством. Це моделювання підприємства, це побудова звітів майбутніх, це створення бізнес-планів, це обкатка бізнес-планів, це виступ перед інвесторами, це виступ перед товаришами, це відвідування подібних підприємств. Ось таким чином набуваються практичні навички. Тому що прочитати книжку може кожен, да? А зробити те, що написано в книжці, це вже одиниці. Скільки студентів у вас залучено, зокрема, до цього проєкту? В цій групі в нас навчається, як завжди, не менше 30 осіб. В цій групі також стільки осіб навчається. Інколи в нас буває трошки більше, але це дуже важко при навчанні вже викладачам. Ну, така стандартна група. Відносно викладачів, яка кількість працює? Ну, так не можна сказати. Інколи це буває 3-5 викладачів, інколи буває 10. Ну, на цьому проєкті, мені здається, десь 7 осіб. Вони кожен читає свій курс, кожен викладає свій напрям. Таким чином. Тобто, можемо говорити, що все ж таки з того моменту, як тільки цей був проєкт запущений, так, і підтриманий Чорноморським університетом, що постійно йде розширення, правильно? Його і як серед студентів, так і, в принципі, так не можна сказати, тому що проєкт достатньо усталений, ми діємо в рамках договорів, і ці договори визначаються норвежсько-українською домовленістю міжурядовою, і вони передбачають одну групу в весняному семестрі, одну групу в осінньому семестрі. Інколи в нас буває дві групи в одному семестрі, але це буває дуже рідко, коли якісь такі особливі бізнеса треба. Ну, наприклад, коли ми там по безпеці робили спеціалізовану групу, там були декілька груп в семестрі. Не можна сказати, що він розшириться, але це і не завдання цього проєкту. Завдання даного проєкту – це інтеграція системи професійної адаптації в державну систему. Держава повинна взяти на себе ці обов'язки, тому ваша слушна думка щодо співпраці з територіальними громадами, я думаю, що вона має місце бути для того, щоб ми могли збудувати інституційні зв'язки між Міністерством ветеранів, представництвом в регіонах, територіальними громадами, безпосередньо військовими частинами, військовими комісаріатами і навчальними закладами, можливо, реабілітаційними закладами, тому що ми бачимо, що військові потребують не тільки професійної адаптації, вони паралельно потребують психологічної адаптації, якою в нас займається громадська організація, і психолог веде групу ще півроку після завершення навчання. От, і вона військові потребують і звичайної фізичної реабілітації, тому що всі ці складові – це частина одного цілого. Ти не можеш бути успішним в роботі, якщо в тебе болить нога, якщо ти ментально не впевнений в собі, якщо в тебе проблеми в родині. Коротке запитання маю ще до вас. Скажіть, чи відомо вам уже на кшталт такого ж проєкту, як реалізується між Норвегією і Україною? Можливо, ще Норвегія з іншими країнами реалізовувала подібні? Ніколи. Ніколи. Для Норвегії це унікальний проєкт, який триває дуже багато років. Він триває більше 15 років вже.
І це унікально для Норвегії, нікого більше Норвегія так не підтримувала. І вони кажуть, що ми безумовно хочемо підтримати Україну, але українці мають самі про себе трошки дбати. Ми можемо з гордістю так сказати, що ми, по суті, є завдяки разом із Норвегією новаторами в цьому не питанні. Не впевнена, що ми це відчуття називається гордість, але ми можемо так сказати. Але те, що реалізується і в цьому є ми новаторами, це дійсно вже, по суті, є підтвердженим фактом. Це підтверджений факт, правда, але маленьке королівство Норвегія фінансує велику країну, достатньо велику кількість років, і нам треба думати про те, щоб цей класний проект, цей інноваційний проект, потрібний проект, ми могли впроваджувати, реалізовувати і власним коштом так само. Ганна Леонідівна, скажіть, будь ласка, що б наостанок ви могли сказати для наших глядачів стосовно вашого проєкту? Я б хотіла запросити, по-перше, абітурієнтів, які зараз визначаються, куди їм піти навчатись. Я б хотіла їх запросити в Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Ми сьогодні маємо дуже багато спеціальностей, і ви можете знайти все, що вам потрібно на ваш смак, на ваші можливості. А також хотіла б сказати, що всі наші учасники попередніх груп в проєкті «Україна-Норвегія», які в нас навчались, які хочуть продовжити навчання і отримати вищу освіту в тому напрямі, який потрібен їм для їхньої професійної діяльності, вони можуть приходити до нас в інститут післядипломної освіти і проходити навчання. І якщо вони зроблять це завчасно, то ми би могли відправити зараз запит Міністерства освіти на отримання спеціалізованих додаткових бюджетних місць для учасників бойових дій, учасників АТО, які мають відповідні документи. І ці люди могли б продовжувати працювати в нашій армії на сьогодні, або якщо ви закінчили роботу в цих силових структурах, і ви можете перейти таким чином до цивільного життя, пройшовши навчання на відповідні, потрібні вам цивільні спеціальності. Це можливості. У нас такі випадки дуже часто бувають. З кожної групи люди приходять навчатись, і вас ми також запрошуємо. Я з вами абсолютно згодний, тому що будемо відвертими, що соціальна реабілітація військовослужбовців, вона дійсно необхідна, тому що цим людям, які повертаються з бойових дій, потрібно в соціумі не просто існувати, їм потрібно жити, тому що вони є повноправними членами суспільства. Ганна Леонідівна, я вам дуже вдячний вам за приємну і конструктивну нашу бесіду. Вам у вашій роботі бажаю тільки успіхів і, звичайно, щоб всі заплановані вами процеси у рамках вашого проєкту були обов'язково реалізовані. А для наших глядачів я хочу нагадати, що з нами була Ганна Леонідівна Норд, доктор економічних наук, професор, директор навчально-наукового інституту післядипломної освіти Чорноморського національного університету імені Петра Могили. З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». На все добре!